Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. Сегодняшнее видео посвящаем погоде. Мы обещали это сделать и делаем. Предлагаем вашему вниманию анализ погоды зимой 2023 и 2024 годов. У нас на канале были прогнозы погоды на всю зиму с декабря 2023 года по февраль 2024 и были помесячные прогнозы погоды. Напомню, что мы наблюдаем за погодой уже давно. Разные способы использовали, что-то использовали из знаний наших предков, бабушек и наблюдали за некоторыми растениями и за животными. Но в последние годы, изучая западную и ведическую астрологию, мы подошли ближе всего к пониманию погоды. Погодой на Земле в большей мере управляют аватары Земли. Это Солнце, Луна, Марс, Венера, Сатурн и Юпитер. Другие планеты тоже в какой-то мере тоже определяют погоду и управляют, но вот эти планеты настоящие аватары, которые очень многими процессами управляют на Земле. Причем очень важно, в каком знаке зодиака находится та или иная планета. К этому надо добавить еще один важный фактор – в каком регионе, области планеты находится определенная страна, район или город, или какая-то область особая. Для себя мы уже знаем, что наш район находится в знаке стихии огня, поэтому получаем дополнительные подсказки о погоде именно для своего региона. Но планеты одинаково влияют на всю Землю, но проявляются особенности погоды в зависимости от того, в каком знаке зодиака находится тот или иной регион. Сегодня, изучая ведическую астрологию, понимаем еще один важный фактор влияния на погоду. И он очень важный. Погода является отражением таких качеств человечества, как гнев, зависть, злость, вожделение, безумие. Почему-то именно эти качества хочется назвать из-за того, что вот они вызывают определенную погоду. В каком состоянии находится население определенной страны, области, региона, вот такие проявляются погодные аномалии. Если вдруг появляется резкий ветер, гром, разрушительные смерчи и другие явления, знайте, что где-то рядом с вами накопилась в большом количестве энергия разрушения. Причем эта энергия находится в мыслях, в словах тех людей, которые живут рядом с вами. Эта тема будет становиться все более актуальной, и нам придется менять свое сознание, чтобы стихии нашей физической реальности не смели нас с поверхности Земли. Не сменимся, тогда просто-напросто будет смыв нас с Земли. Ну а теперь давайте приступим к анализу. Сначала собираем информацию, которая находится у нас под видео. Зиме были посвящены 3 видео, которые посмотрели, вот эти видео посмотрели около 150 тысяч человек, 2325 зрителей рассказали о погоде в их регионах, местах, районах, городах. 81% зрителей подтвердили, что зима была зимней со снегом и морозами. Также мы провели опрос подписчиков и зрителей 2 недели назад с такими вот вопросами. У нас есть такая возможность через сообщество, вот такие вопросы мы поставили. Подтвердился ли прогноз на зиму 23-24 годов, и она была со снегом и морозами? На этот вопрос ответили 73% опрошенных. Второй был вопрос: зима была теплая, без снега и мороза, ответили на него 24%. Ну и был третий вариант, опишите свои варианты, 3%. К этим цифрам хочу добавить еще дополнительно вот такую информацию о погоде этой зимой. Не только, но вот особенно было в феврале в разных странах и регионах. Послушайте, и вы просто поймете, что действительно творят планеты в определенных регионах.
Итак, Индия, штат Кашмир, причем Индия это теплая страна. Штат Кашмир занесло снегом по самую крышу многие селения. Сильный снегопад близ Калама в провинции Хайбер-Пахтунхва. Это все Индия. Индия снова же сильная метель в округе Лахул, штат Химичал-Прадеш. Еще одно селение было, район занесен снегом, это Сонамарга, штат Джамлис и Кашмир. Вот это у нас теплая Индия, которая всегда славится теплыми погодами. Смотрите, что творилось в этом году. В феврале морозы были на севере Китая, и они достигали минус 52 градусов. Мощный азиатский антициклон охватил тогда после Китая просторы Сибири, где были морозы от минус 40 до минус 46. Кстати, начало зимы там было в Сибири более-менее, я наблюдала, минус 30, минус 24 градуса, очень долго держалось. А вот в феврале вот такие были аномалии. В провинциях Альберта и Колумбия, Канада, морозило до минус 36 градусов. Раньше такого не было. В Болгарии и Румынии зима была мягкой. Необычно был теплый февраль. В Башкирии зима с резкими перепадами температур. В некоторых районах морозы были до минус 50, но недолго. Еще читаем в сообщениях наших подписчиков. Германия. Правда, не указано, какая северная или южная часть, но в Германии была теплая, мягкая зима. Киевская область. Снег лег на мерзлую землю. Потом был еще сначала снег, потом сильный снегопад, но снег лежал недолго. Быстро растаял, февраль больше был похож на март. Это мы просто выборку сделали таких погодных аномалий, которые интересны и подтверждают то, что действительно зима по-настоящему была зимней, причем там, где даже ее никогда не было. Благодаря анализу сообщений наших подписчиков и зрителей мы получили вот такой результат. Прогноз погоды подтвердился от 73 до 81%. А это, кстати, очень высокий показатель. Поэтому мы будем продолжать делать прогнозы и ждать ваших рассказов о погоде в каждом месяце в вашей области, районе, стране и городе. Благодарим вас за обратную связь. Вместе мы как раз и составляем эту погоду, а в будущем мы научимся с вами и управлять погодой. Но это еще много-много воды в наших реках утечет. Много времени пройдет, пока наше сознание не изменится, и пока мы не наберемся вот этого осознания, понимания, что от нас зависит окружающее пространство, от нас зависит погода, и все те ответные, обратная эта связь из космоса, от наших аватаров и Солнечной системы, которые нам будут возвращать вот эти или позитивные, или негативные энергии, разрушительные негативные энергии. Все зависит от нас, от человечества. Ну что ж, мы встретимся с вами в новом видео уже в ближайшие дни. А пока желаем вам благодатной погоды, крепкого здоров'я, тепла і уюта в ваших домах. До нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Бажаємо вам благодатної погоди. Саме погоді ми присвячуємо наше сьогоднішнє відео. Пропонуємо вашій увазі аналіз погоди взимку 23 та 24 років. У нас на каналах були прогнози погоди на всю зимну пору року та на окремі місяці цієї зими. Нагадаю, що ми спостерігаємо за погодою різними способами давно. То дивилися і спостерігали, як себе ведуть певні рослини, тварини, і по цьому складали прогнози. Але в останні роки, вивчаючи західну та ведичну астрологію, ми підійшли ближче всього до розуміння формування погодних умов. Ми побачили на практиці, що на нашій планеті погодою управляють аватари сонячної системи, аватари нашої Землі. Це Сонце, Місяць, Марс, Венера, Сатурн, Юпітер.
Причому дуже важливо знати, в якому знаці зодіаку знаходиться в певний час та чи інша планета. І ще дуже важливий фактор – погода має свої особливості в залежності від того, в якому знаці зодіаку знаходиться район, область, країна, місто там, де ми живемо. Для себе ми знаємо, що наш південний район знаходиться в знаці стихії вогню. Але дуже важлива підказка для розуміння погодних тенденцій є ще одна. І зараз ми про неї теж скажемо. Вивчаючи ведичну астрологію, зрозуміли, що ще один важливий фактор впливу на погоду. Погода – це дзеркало, це відображення таких якостей характеру людей, як гнів, заздрість, злість, божевілля. Це негативні енергії, я їх не просто так перечисляю. Чому? Тому що саме зараз ці енергії впливають на стан погоди на землі. Там, де люди знаходяться в доброму настрої, позитивні, там погода зовсім інша. Але в основному зараз на землі така більшість людей, у яких працюють на повну катушку, це гнів, заздрість, злість і божевілля. В якому стані знаходяться люди, які проживають на певній території, такими і проявляються погодні аномалії. Якщо різко і невідомо звідки взявся вітер, гримить грім серед ясного неба, тут же вирують руйнівні смерчі та інші кліматичні явища, знайте, що поруч десь зібралось багато енергії руйнування в думках людей. В першу чергу в думках, а потім ще й в словах, і сюди енергія слів додається, і дій, але дуже-дуже багато мають значення саме наші думки, тому дуже важливо треба бути до цього моменту, до цих важливих підказок. Ця тема впливу свідомості людей на погоду в найближчі роки стане дуже-дуже актуальною, і нам прийдеться змінювати свої думки, свою свідомість, щоб всі стихії нашої реальності не змили та не здули нас з поверхні планети Земля. Бо ми можемо і таке зробити. Треба тепер добре думати перед тим, як думати. Ну, а тепер час самого аналізу погоди взимку 23 та 24 років. Спочатку збираємо інформацію під відео на наших каналах. Погоді взимку 23-24 років були присвячені 3 відео, які подивились на наших каналах біля 150 тисяч людей. 2325 глядачів та підписників розказали про погоду в їх районах, містах, областях, країнах. 81% глядачів підтвердили факт того, що зима, згідно прогнозу, була справді зимною, зі снігом та морозами. Також ми провели опитування підписників та глядачів 2 тижні тому з такими питаннями. Перше питання, чи підтвердився прогноз погоди на зиму 23-24 років, і вона дійсно була зі снігом та морозами. Отримали 73% відповідь на це питання. Глядачі відповіли, що саме так, була погода зимна. 73%. Друга відповідь була у нас в опитуванні. Зима була теплою, без снігу та морозу. Відповіли на це питання 24% наших підписників та глядачів. І було в нас ще третє питання. Опишіть свій варіант. Тут у нас 3%. Ну і треба додати з цих 3% ось цікаву інформацію про зиму саме 23-24 року в різних регіонах, районах та областях нашої планети, яка називається Земля. Дуже цікаві факти, і тому, будь ласка, послухайте. Індія. В лютому штат Кашмір занесло снігом під самі дахи будинків. Це тепла країна, Індія, і ось що у них було з погодою. Під самі дахи будинків снігу намело. Сильний снігопад був поблизу Калама в провінції Хайбер-Пахтунхва. Сильна хурделиця була в окрузі Лахул, штат Хімічал, Прадеш.
І ще один населений пункт Сонамарга, штат Джамліс і в штаті Кашмір. Знову ж такі от були погодні аномалії зимні в теплій країні. У лютому морози на півночі Китаю досягали до мінус 52 градусів. Сильний азіатський антициклон покрив простори Сибіру, де були морози від мінус 40 до мінус 46 градусів. До речі, початок зими і середина зими в Сибіру, я спостерігаю за всіма регіонами, і там було десь до 30, мінус 20, мінус 24 градуси. Для Сибіру це дуже тепла була зима. Але ось в лютому прийшов оцей важкий азіатський антициклон, він досить довго був в Сибіру, і там було від мінус 40 до мінус 46 градусів, в деяких регіонах і було менше, тобто і до мінус 50 градусів. Ще декілька фактів з розповідей наших глядачів. В провінціях Альберта і Колумбія Канади морозило в цьому році взимку до мінус 36 градусів. В Болгарії та Румунії зима була м'якою, особливо теплий був лютий. В Башкирії була зима з різкими перепадами температур. В деяких районах морози опускались до мінус 50, але ненадовго. Німеччина, правда, не повідомили нам, це південна чи північна. От розказали, що була тепла, м'яка зима. Київська область. Сніг впав на замерзлий ґрунт. Був снігопад, але сніг недовго вкривав білою ковдрою землю. Швидко розтанув. Лютий був схожий більше на березень. Ось ми привели вам приклади деяких повідомлень про погоду в різних країнах цієї зими. Завдяки аналізу ваших, шановні підписники та глядачі, повідомлень, ми отримали ось такий результат. Прогноз погоди підтвердився від 73 до 81%. А це дуже високий показник, тому ми будемо продовжувати досліджувати цю тему і надалі, і будемо складати прогнози погоди щомісячно. А від вас чекаємо підтвердження чи опис погодних умов у вашому районі, області, місті чи країні. Дякуємо вас за зворотній зв'язок. Разом ми і складаємо всі ці прогнози, аналізуємо і надалі будемо мати картину. І, до речі, ви самі теж будете мати картину в своїх руках, якщо будете вести щоденники, аналізувати, будете знати вже, коли яка планета, в якому знаці на планеті, і в вашому регіоні в цей час буде така от погода. Що ж, бажаємо вам гарної, благодатної всім погоди і до нових зустрічей на нашому каналі. Хай в ваших будинках, в ваших оселях завжди буде тепло та затишно. На все добре. Бувайте здорові!